На 25-му тижні вагітності вирощення плоду вже активні і дуже виразні. Їх може не тільки відчути мама, але навіть бачити оточуючі. Малюк вчиться керувати своїм тілом, удосконалюючи координацію. Щастю батьків немає меж, але зміцнілі ніжки і ручки можуть приносити мамі деякі больові відчуття. Це 7-й місяць вагітності, і живіт став дуже великим. Постійні болі в спині і попереку, якщо не проводити ніякої профілактики, можуть бути дуже сильними. Як і раніше, у спливу увагу слід звертати на харчування і ретельно стежити за всіма змінами в організмі. Третий триместр беременности является ответственным сроком беременности, потому что идет активный набор веса плода. И есть страхи у женщины, что женщина может родить в любой срок гестации. В этот период есть и отклонение от нормы, такое понятие, как истмико-цервикальная недостаточность. Это укорочение шейки и роды раньше срока. Прогноз на течение беременности мы выставляем с помощью ультразвуковых параметров, но страхи преждевременных родов присутствуют. Женщина может рожать 32, 33, 34, 35, 36 недель беременности, и часто это может быть связано с недостаточным наблюдением в первом триместре, втором триместре. Так как есть угроза преждевременных родов, может быть чаще всего при двойнях. Физиологические роды происходят у женщины 38, 39, 40 недель. Доношенная беременность – это сроки 39-40 недель. Чаще всего так и происходит. Початок 7-го місяця виношування малюка приносить свої сюрпризи, хоча стан вагітності вже став звичним. Незважаючи на те, що пройдена половина шляху, попереду ще 15 тижнів. Це означає, що треба зібрати свої сили в кулак, налаштуватися на позитивний лад і приділяти багато уваги собі і малюкові. Збирати документи в декретну відпустку можуть жінки, які чекають відразу двох або більше малюків. Інші вагітні ще продовжують працювати, але треба постаратися скоротити навантаження, забезпечити поперемінний режим роботи, сидячи і стоячи. Оскільки на 25-му тижні треба знизити набір ваги кожного тижня, меню слід вибирати ще більш ретельно і суворо. Взагалі ж можна продовжувати насолоджуватися своїм станом і чекати появи дива. Цвіт, у нас сьогодні четвертий візит, 25 неділь на сьогоднішній день. А як самочувствие? Хорошо. Да. Жалоби якісь є? Ну, в принципі, ні. Прошлый раз були отеки. Как они сейчас? Ну, учитывая, что чуть-чуть погода уже похолодание. Да, немножко похолодало. Да, да, да. Слегка сошла. Вы помните про режим отдыха нагрузок, вы помните про режим питьевой. Скажите мне еще, пожалуйста, кроме этого жалобы, запоры, нет, изжоги, все нормально. Судороги? Нету. Угу. Настроение? Шикарное. Расскажите мне ваши ощущения шевелений. Но еще не так часто, в основном, когда уже под вечер. Под вечер. То есть, когда я себе, да, успокаиваюсь и когда наблюдаю. Потому что когда я двигаюсь, я еще работаю. Очень поэтому хорошо. Я просто, ну, видать, в это время я не ощущаю, не обращаю внимания. А они еще не такие сильные. 10 движений за 12 часов. Игровых движений. То есть раз-раз, вот это вот считается одно. Есть таких 10 за 12 часов. Другий триместр стрімко закінчується, і всі найзначніші зміни в організмі жінки вже відбулися. З помітних нових явищ можна виділити матку, яка стала за розміром вже як футбольний м'яч. У цей період лікар проводить додатковий аналіз крові, щоб виключити розвиток анемії. Дитина постійно не дає спокою. Вона вже велика, і її вирощення відчуваються чітко. Іноді навіть бувають болючими. При першій беременності жінка відчуває шевеління 20 тижнів. Беременность. Если же беременность по каким-то причинам уже вторая, то есть или это вторые роды будут предполагаемые, или беременность была потеря беременности, или медицинский аборт, женщина начинает слышать шевеление плода 18 недель. Это особое чувство. Первое шевеление плода, они являются постукиванием, ощущением пошкрябывания, по-разному женщины определяют это, но вот первое шевеление, они именно слышатся в этот период. В дальнейшем женщина все время прислушивается, потому что есть активное движение плода, когда он не спит, он начинает активно бодрствовать внутриутробно. Эти шевеления
видно, как шевелится живот, вся семья обязательно за этим наблюдает. Естественно, шевеление плода при наблюдении беременности играет роль. То есть шевелится ли плод, каждая женщина должна проводить самообследование и чувствовать ребенка, и обязательно говорить о том, как шевелится плод. Он может шевелиться более бурно, когда есть какие-то гипоксические состояния, доктор об этом должен знать. А иногда по шевелению плода можно определить психотип будущего ребенка. Потому что есть дети более активные, есть менее активные. И женщина, вынашивая ребенка, она тоже понимает, что каждый ребенок может иметь свой формат. Двадцать третьего числа вы сдали анализы. Общий анализ крови, отклонений нету. Антирезусные антитела мы сдавали, поскольку у вас первая отрицательная группа крови. Все хорошо. Антирезусных антител не выявлено. Сдавали антитела диагностика сифилиса. Все хорошо. Также был общий анализ мочи, в котором также нету изменений. Света, также мы делали пероральный тест толерантности к глюкозе. Мы его делали в 20 недель, чуть раньше, чем это положено, потому что у нас были нарушения толерантности к глюкозе до беременности, и мы вынуждены это мониторить, продолжать. Это не самое комфортное обследование, да, но, к сожалению, мы вынуждены его делать, и самое главное, что все в пределах нормы. У цей період багато жінок побоюються передчасних пологів. Щоб цього не сталося, треба звести можливі ризики до мінімуму. Це стосується фізичного перенапруження, гормонального дисбалансу, інфекцій. Взагалі ж до групи ризику лікарі включають жінок, у яких у минулому були мимовільні аборти і передчасні пологи. Важливо, основна ознака, що вказує на початок передчасних пологів – біль внизу живота і вкорочення шийки матки. Другу ознаку можна побачити тільки на УЗД. Перша вагітність найчастіше протікає на цьому терміні без видимих проблем. Не варто накручувати себе і забивати голову інформацією про передчасні пологи, якщо для цього немає ніяких передумов. З інших відчуттів, які виділяють на цьому етапі, як і раніше, відзначаються печія і часте сечовипускання, біль в області стегон. Оскільки ноги і руки малюка вже досить зміцніли, то до нових відчуттів на 25-му тижні можна віднести активні стусани. Щоб уникнути надмірних ударів, треба змінювати положення тіла. При різних рухах можуть бути неприємні болі внизу живота. Вони говорять про розтягнення м'язів і зв'язок, які підтримують матку. Під тяжкістю зайвої ваги біль в області тазу і поясниці посилюється. Зважаючи на те, що центр ваги зміщений, то живіт помітно випирає вперед. Допоможе полегшити тиск на хребет, носіння спеціального бандажа. Во время беременности женщина ощущает схватки, сокращение матки. Они бывают ложные. То есть сокращение матки, они эти такие сокращения физиологические. Матка тренируется к родам. Женщина воспринимает, что все, матка пришла в тонус, роды, страх. Прибегает к врачу, врач смотрит, тонуса нет. Понимает, что ничего не болит, все физиологично. Проводит пальпацию, матка сокращается. Доктор говорит, что это физиологическое состояние, женщина успокаивается. На самом деле ложные схватки – это один из форматов, почему может быть проблема. Страх родов. Существует целая группа людей в Украине, которые занимаются психопрофилактикой подготовки к родам. Женщина, когда первый раз рождает, она еще неопытная. Это как страх всего нового. И роды пугают больше всего, потому что есть опыт знакомых, друзей. Где-то что-то происходило такое, что вызывало недопонимание. И этот страх, он формирует доминанты страха во время родов. Поэтому наша задача врачебная, если женщина имеет такой опыт, страх родов, проводить психопрофилактику. У нас существуют целые пренатальные психологи, которые работают с женщиной и готовят к родам, потому что если мы видим, что женщина имеет, может быть, неудачные роды или неудачные роды у кого-то из своих родственников, мы стараемся провести такую подготовку, когда роды переходят в состояние наслаждения. И женщина ожидает этого как праздника, и когда это происходит, рождается малыш. Он рождается замечательный, хороший. Вот у меня последняя
История была, женщина все время переживала, волновалась, что у нее будет заячья губа, волчья пасть. Это состояние, которое генетического дефекта. Мы это все видели на УЗИ, предупреждали. Но когда женщина увидела своего малыша, первое, что ее волновало, нет ли у этого дефекта у ее ребенка. Не знаю, почему ее так поразило. Наверное, какие-то рассказы, телевидение, что-то прочитала. И когда она увидела своего малыша, она была счастлива, что он абсолютно не имеет этих дефектов. Малюк за своїми розмірами вже схожий на фрукт помело. Він має вагу в 720 грам, а довжина тільця вже більше 30 сантиметрів. На обличчі вже помітні закладені генетичні риси. Пухкі складочки утворюються під сідницями, а також в області щік. Через достатню наявність підшкірного жиру, який почав формуватися ще декілька тижнів тому, шкіра вже розгладилася. Поступово зникають складки, і шкіра стає пружною і світлою. Кісткова тканина поступово ущільнюється, але деякі хрящики, наприклад, вушних раковин, все ще м'які. Повне затвердіння скелета відбудеться вже після народження дитини. Сьогодні ми також повинні обсудити дату, коли ми виходимо на 126 днів до і після родової декретний відпуск. Ви повинні будете написати заявлення. Ми вам виписуємо больничний, який ви предоставляєте себе на роботу. И говорите, что вы предупредите обязательно бухгалтерии, что такого-то числа, это будет 2 октября, вы уже не выходите, с этого дня вы находитесь в декретном отпуске и предоставляете им декретный больничный лист. Да? Так, сейчас мы также пойдем вымерим высоту стояния дна маточки, объем живота и послушаем сердцебиение нашей лялечки. Дитина може стискати руки в кулачки, справлятися з координацією своїх рухів. Вже визначається перевага лівої чи правої руки. Триває емоційний розвиток, малюк чутливий до настрою мами. Повністю сформовані всі органи травлення. Якщо дитині не смачний продукт, який вжила мама, він вже може морщитися або кривитися. Серцебиття вже прослуховується не тільки за допомогою стетоскопа, а й просто якщо прикласти вухо до живота. Кістковий мозок повністю виконує функцію кровотворення. Поліпшуються нервові зв'язки, а клітини головного мозку активно формуються і ускладнюються в розвитку. Піхва ще продовжує формуватися, а ось статеві органи хлопчика до 25-го тижня вагітності вже сформовані. Якщо малюк народиться раніше терміну в цей період, то його легені ще повністю не сформовані, що є загрозою для виживання. Також ще не повністю сформований теплообмін. Що новенького? Жінка знаходиться в розквіті своєї вагітності і, незважаючи на нездужання і можливі болі, вона радіє своєму стану, намагаючись проживати кожен момент вагітності. Необхідно стежити за тим, щоб скоротити тижневий набір ваги до 350 грамів. Святой, ложимся, поднимаем свитерочек, опускаем немножко брючки. Объем животика в талии 99. Ну так у нас хорошо. У нас 26. Хорошо, да? Да, это соответствует норме. Про збільшення ваги треба сказати окремо, що середній показник його набору до 25-го тижня вагітності повинен бути близько 8 кілограмів. Саме з цього періоду жінка повинна припинити набирати щотижня по 500 грамів і перейти на набір по 350-400 грамів. Послухаємо серцебиєння плода. Модний апаратик. Супер. Шевеление только что было. Не спим. Хорошо. Отличное сердцебиение. 136. Все, вопросов нет. Секундочку. Вытираемся. Спасибо большое. Через бачок. Оба. Я помогу. Спасибо. Ехокардіографія плоду, ЕхоКГ – це особливе ультразвукове дослідження, при якому вся вага приділяється серцю. ЕхоКГ – це комплексний метод, при якому крім двомірного звичайного УЗД використовуються і інші режими роботи УЗ-сканера. М-режим – одномірне УЗД – використовується тільки для обстеження серцево-судинної системи. І режим Доплера – застосовується для дослідження кровотоку в різних відділах серця. Правильный режим питания, физической активности, режим сна, режим отдыха, питьевой режим, и мы с этой проблемой справимся.